Ципалор. При болю в горлі. Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АМП. Лате. Усього за 30 гривень. Дікла-дікласи. Нещодавно тільки на білю суглобок жалілася. Мабуть, щось ти з болю намазала? Так. Той гель, що гріє? Ні. Той гель, що в жовтій паковці? Ні. Тоді точно дорогущий. Ні. Гелі сейф. Дікла-сейф. Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та нагрік. Гелі з сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках. Неважливо, як ти поповнюєш рахунок. Київстар подвоїть тобі гігабайти. Подвоїть гігабайти? Так, подвоїть гігабайти. При списанні плати за тариф. О, клас. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Сіос нова Олу Інтенс. Без аміаку. Технологія Блексин Ойл захищає і відновлює твоє волосся. У 3 рази міцніше, здоровий на вигляд волосся. Нова Сіос Олу Інтенс. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезофін. Естезофін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезофін допомагає. Дістав приколяс. Покажи аскорбінку. Спершу ти. Ні, ти. Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від київського вітамінного заводу. 100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор» – Coffee Power Insight. Маламаг В6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах В6. Повноцінний сон та відновлені сил. Хтось пише пісні, які слухає вся Європа, а хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати. Всі українці творчі. Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Водафон. Зброя. Сорвекс. Усе капсул 1000 мг зроянку та селімарин, який додатково захищає печінку. Сорвекс долає отруєння, повертає до здорового життя. Цієї осені на світ особливим поглядом. Тільки з 1+1 Україна. Ти не один. Це новий сезон найяскравішого шоу супергероїв. Прихильники з усього світу чекають на своїх героїв. І вони не розчарують. Навіть якщо зло намагається бути сильним, як ніколи. Леді Баг та Суперкіт. Прем'єра. Напис плюс. Закохай мене, якщо зможеш. З 2 жовтня о 20:30. На день народження, Комфі, я хочу підняти цей стакан соку за знижки. Бо весь світ у знижках. А я хочу підняти цю. Пригощаю смачними бургерами, підтримую тих, хто поруч. 5 гривень з продажу кожного житнього бургера Макдональдс направить на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Понеділка по четвер о 19:30. Тих, хто стане надійною підтримкою. Ти був талановитим учнем, якого навіть я міг би повчити. Дякую, що поїхав зі мною і допоміг. Зворушливі історії порятунку під час війни. Я дуже щаслива, бо стала мамою. Дякую. Твій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую. Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна. Час розгадувати таємниці. На синьому морі ворон сидить. А в
авантюрний детектив. Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра з 2 жовтня о 20:30. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Зіпелор. При болю в горлі. Улюблена кава Маккафе? Як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду. З поверненням на 1+1 Україна та Білса.